Вельмишановні українці, дорогі земляки, ми гордимося тим, що ми народились в Україні, живемо в Україні і боронимо Україну від наших заклятих ворогів. День Незалежності – це найвеличніше свято України і українців. Ми дуже сумуємо, що сьогодні з нами наше свято немає наших бранців, які незаконно, не по-людяному знаходяться в різних тюрмах Росії. Україна, кохане, єдина мати, щоб не знати тобі більше біди, ми тебе уквічаємо любов'ю, ми добром тобі встелимо шлях. І усе, що освячене кров'ю, ми вас славимо в наших ділах. З Днем Незалежності, зі святом. Нехай мир і злагода панують у нашому спільному і щасливому домі. Ми хочемо, звичайно, поздоровити наших військових, наших бійців, наших хлопців, які зараз на сході боронять нашу рідну державу. Ми їх підтримуємо усіляко. Різними способами. Є волонтерські організації, є моральна справа. Тому, хлопці, ми з вами. Тримаємося. Вітаємо вас з Днем Незалежності. Слава Україні! Героям слава! Хай в наших ворогів і недругів за всі їхні в лапках чесноти пір'я в роті виросте. Ми хочемо привітати з Днем Незалежності тих людей, які в Криму знають, що вони живуть в Україні. Хай вас і в нас це буде гаразд! О, молодець!